Будемо говорити про, власне, і авіацію, і протидію авіації, і про північнокорейців, щодо котрих вже видання Newsweek, наприклад, опублікувало дані про те, що не тільки сухопутні частини, але й льотчики північнокорейські можуть долучитися до війни, і в них є зацікавлення росіян. Ну, давайте з цього такого дещо, можливо, на перший погляд абсурдного твердження розпочнемо. Тому що я намагався поцікавитися цим питанням, і, направду, якби, там максимум апогей, так би мовити, північно-корейської авіації, це, якщо не помиляюся, літаки Су-25 радянські, котрі зараз вже в нинішній війні, ну, і Мі-29? Мі-29 плюс гелікоптери Мі-24, Мі-26, Мі-8. Тобто все те, що, в принципі, ну, Росія використовує. Да. Тобто теоретично може бути. Ну, знов-таки, є мовний бар'єр. Якщо ми кажемо про літаки, зрозуміло, що на літаках там з мовним бар'єром не повоюєш. Але на гелікоптерах є практика, коли використовувалися там певні перекладачі на ті ж самі Мі-8 для евакуації, для чогось там можна використовувати. Але насправді тут я би сказав, що я думаю, що тут бажання в подальшому отримати можливість закуповувати у Російської Федерації літаки на кшталт Су-35, Су-34, Су-30. Ну, принаймні Су-30, Су-35 – це те, що Росія може продати. І це можливо для того, щоб навчити пілотів саме на цих літаках пілотувати. Тут ж треба розуміти, що ці пілоти, зрозуміло, що у них немає там такого активного бойового нальоту. І взагалі, я думаю, що з загальним нальотом на рік у них не дуже багато часів, тому що все ж таки тут потреба в безпосередньо авіаційному паливі. Я думаю, що там не така вже багата ця країна для того, щоб забезпечувати там льотні зміни на рівні там 79 годин на місяць. Там десь, я не пам'ятаю, в яких ресурсах читав, що приблизно 15 годин на рік в середньому нальотують кожен з пілотів корейських. Тому, в принципі, зрозуміло, що... Просто, щоб розуміти, скільки має бути, розуміти, це ж все у порівнянні пізнається. 15 – це... 15, ну, це дуже мало, тому що давайте повернемось до того, що в середньому за радянські часи було там близько 80 годин на рік. Це в радянські часи, так? Да, в радянські часи, якщо не пам'ятаю, 79, ну, принаймні, я пам'ятаю ці але цифри. Але це були золоті часи для, скажімо так, радянської авіації. Я думаю, що вже за часів Незалежної України навряд чи були такі нальоти по 80 годин у наших людей. 79, я ще служив, були 79 годин, залишалося, от, і ми, в принципі, нальотували цей час. Ну, зрозуміло, що навіть транспортна авіація була, тому у нас було трохи по-іншому. Але, тим не менш, були деякі зміни тут, до речі, тут теж треба розуміти, що, наприклад, свого часу ми перейшли на натівські стандарти і нальот рахувався від запуску двигуна, тобто, якщо навіть прогонка двигуна на місці, то це рахувалося як нальот йшов. Як у них там, я думаю, що у них по радянських стандартах, тобто від відривання від полоси, і тоді йде нальот. Але це неважливо. Тут треба зрозуміти, що насправді, я думаю, що вони не підготовлені, і що потребує це безпосередньо підготовки льотного складу. Тому що ми розуміємо, що не відбулось після нападу Росії на Україну, не відбулося якихось геополітичних змін і засуджень боку всього світу. Ми бачимо лише стурбованість. Так, надають зброю, але стурбованість, тому такі країни, як Корея, такі країни, як Іран, починають більш активно діяти в своїх зацікавленостях, тобто щодо повернення там певних територій або там якихось там геополітичних питань. І тому, скоріш за все, ці пілоти будуть навчатися безпосередньо польотної практиці, ну і знов-таки зрозуміло, що з певним часом вони можуть планувати їх застосовувати на лінії бойового зіткнення. Але знов-таки, повертаючись до основного питання, тобто якщо ми кажемо про літаки Су-25, так вони їх можуть використовувати, гелікоптери Мі-24, Мі-26, Мі-8, так вони їх можуть використовувати. Щодо того, чи будуть передавати Росії, наприклад, літаки корейським пілотам, ну, давайте згадаємо, що Вагнер використовував літаки і Су-25, і Су-24. Тобто ми кажемо про те, що у них були допуск до таких літаків.
Окей, тоді про інших пілотів українських поговоримо, тому що вчора від Британії офіційному рівні з'явилася новина про випуск наших пілотів. На фото бачимо 8 бійців, курсантів, котрі навчалися в Великій Британії за курсом підготовки від Королівських повітряних сил Великої Британії, і були офіційні особи присутні на цьому випуску, зокрема від Великої Британії Люк Поллард і наш посол генерал Валерій Залужний були там. Цей випуск демонструвався, скажімо так, на фото. Та найцікавіше повідомлення від Міністерства оборони Великої Британії про те, що вони вже випустили 200 наших пілотів, які далі продовжать навчання на літаках F-16. 200 пілотів. Ця цифра, коли була почута і опублікована в ЗМІ, ну далі розтережована після цього повідомлення Великої Британії, ну з'явилося логічне запитання, зокрема, яке і лунає від нашої аудиторії. От Андрій пише: Велика Британія заявила, що підготувала 200 наших льотчиків на F-16. Далі що? Є шанс отримати хоча б 100 літаків під цих пілотів? Чи це звучить як фантастика? Ну, по-перше, під таку кількість пілотів достатньо буде 50 літаків. Треба розуміти, що ці пілоти, котрі проходили навчання, вони проходили, саме міністр оборони Британії зазначив, що 200 пілотів підготував до польотів на F-16. Тобто це не ті пілоти, які закінчили вже і вміють літати на F-16. Тобто вони ви роз'ясните, пане Анатолію, от що це означає? Підготовлені під F-16, пройшли підготовку на F-16. Ну, коротше кажучи, от які це є ці стадії для того, щоб розуміли і не плутались? Є три курси підготовки. Тобто, коли проходять підготовку на легкомоторних літаках, потім на реактивних літаках, і потім вже безпосередньо сідають або за F-16, або за Міраж, або будь-який інший літак. І от перші етапи підготовки, вони готують пілота до того, щоб він міг пілотувати будь-який з зазначених раніше літаків, тобто натівських стандартів. Тому що тут зовсім інша форма підготовки, треба не забувати, повертаємося до основних критеріїв, це не кілометри, а фути, там і мілі, і по висоті, і горизонт по-іншому показується в всіх літаках, тобто натівські стандарти, вони відрізняються. І тут ми кажемо про те, що навчаються як початківці, тобто курсанти з нуля починаються, так і деякі пілоти, які вже проходили певний, мають досвід пілотування, мають досвід, можливо, і бойових дій. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що є певна кількість пілотів, які пройшли два етапи підготовки і зараз будуть навчатися вже або Франції будуть навчатися на Міражах, або, наприклад, там в інших країнах, в Сполучених Штатах, або в той ж Румунії. Два етапи. Перший етап – це легкомоторні літаки, як ви сказали. Другий етап – реактивні літаки. Тепер третій етап – це, скажімо так, фахова підготовка, безпосередньо на тій машині, на якій ти будеш далі працювати. Так. Ну, безумовно, там треба додати, якщо ми кажемо про там ще теоретичне навчання і все інше, але от щоб розуміти, за яким штурвалом сидіти, тобто це два основних етапи треба пройти для того, щоб потім можна було сідати вже за F-16 або за інший якийсь літак. І тут слушно було б сказати, що 200 пілотів – це, в принципі, та потреба, яка би закрила би наших повітряних сил найближчим часом. Знову-таки треба розуміти, що ці 200 пілотів ще не всі допущені до пілотування F-16. І навчання на F-16 теж треба зрозуміти, що одна справа – навчитися керувати, літати, інша справа – навчитися майстерно використовувати все те, що стоїть у тебе під кермом. Тобто ми зараз маємо, виходить, 10% так на 60 готових льотчиків на майбутнє. Фактично, що ми близькі, можна сказати, до того, щоб от ту проблему, яка звучала так чи інакше, що недостатня кількість пілотів України, а от наші продавати літаки, якщо немає пілотів, ми близькі до вирішення цієї проблеми. Безумовно, ми близькі до вирішення цієї проблеми. Треба зрозуміти ще раз, що всі ці інформаційні хвилі, які лунали в журналістське середовище і там з боку New York Times і Wall Street Journal, треба зрозуміти, що все було сплановано заздалегідь і кількість потрібних пілотів була відправлена згідно з плануємо кількості отриманих літаків. І звісно, що є зрозумілий графік поставки цих літаків і зрозуміло, які коли літаки надійдуть. Просто для загального суспільства є обмежена інформація і це дуже правильно. Літаки «Міраж» було оголошено, що, ну, принаймні, це не офіційна інформація, це преса писала видання для «Трибун» про те, що перші три штуки, от пригадуємо, що була обіцянка від Себастьяна Лекорню, міністра оборони Франції. Спочатку була обіцянка від Еммануеля Макрона, я нагадаю, що він казав, до кінця цього року, 24-го, Україна отримає «Міражі». Потім була
відтермінований час. Себастьян де Корню, міністр оборони Франції, сказав, кінець першого кварталу 25-го року, тобто це по березень включно виходить 25-го року. Зараз вже з'являються відпереси дані про те, що на початку 25-го року це буде тільки три літаки «Міраж». Чому? Ну, перше логічне питання з'являється, та що ж ви з нас знущаєтеся, чи що? Ну, реально, невже лише три літаки? Чи це ось і є та дозована подача інформації для широкого загалу, про яку ви щойно згадували? Ну, знов таки, коли Макрон заявляв про передачу літаків, він загально казав, що він готовий передати до кінця року. Зрозуміло, що міністр оборони більше знає і більше володіє інформацією щодо кількості літаків, які він може передати. Давайте згадаємо, що почалась підготовка цих літаків до передачі, і тому зрозуміло, що могли бути виникнути певні питання щодо, наприклад, експлуатації цих літаків і як ми будемо їх експлуатувати. Що ми будемо, для чого ми їх будемо використовувати? Для далекобійних ударів чи будемо використовувати на лінії бойового зіткнення? Тут теж треба зрозуміти це. Тому я сказав би, що, в принципі, дозована інформація – це нормально, але треба зрозуміти, що навіть три літаки, снаряджені літаками Storm Shadow, ракетами Storm Shadow, можуть завдати таких гарних ударів по стратегічних об'єктах на території Російської Федерації. Тобто, якщо ми кажемо про Storm Shadow, котрий летить на 560 кілометрів, не про скальп, який працює до 300 кілометрів, то тут можна казати про значне посилення наших можливостей, тому що наших Су-24 недостатньо для комбінованих атак, тому що знов таки будь-яка атака використовується і фальш-цілі для того, щоб вводити в оману ворога. Тому тут потрібно збільшення кількості повітряних суден, які б могли виконувати такі задачі. Говорячи про протидію, ну, зокрема, до речі, і фальш-цілям Російської Федерації, тому що зараз актуально ми щодня спостерігаємо десятки дронів типу «Шахет», які літають над нашою територією. Частка із них, безсумнівно, є справді фальш-цілями, порожніми просто дронами. Я, будучи у Києві, чую, як починає там відпрацьовувати відповідні зенітні гармати, і просто чую, коли відбувається збиття дрону і немає вибуху. Розумію, що це була ось така, так би мовити, пустишка. І чути, коли збивається шахет, тоді розрив у небі, ну, значно відчутніший, ніж просто дрон-пустишка. Але росіяни, безсумнівно, і 100% вочевидь, вони виберуть на роки ще подальшому стратегію цього, ну, якщо не кошмару, тому що вже зараз це, напевно, складнішим, як кажуть, назвати кошмаром, хоча сьогодні в Старокостянтинові, наприклад, на Хмельниччині, люди відчутні наслідки атаки дронами побачили, десь по якихось регіонах це менш відчутно, але коли дрони летять, це, можливо, не так уже стає загрозливо станом на зараз, як було раніше, і тим не менше це все одно постійно турбують нас росіяни, і вони це будуть робити роками. Нам потрібно шукати додаткові ресурси, додаткові можливості, як збивати ці дрони. Нещодавно українська майстерня «Дикі шершні», вона оприлюднила матеріал цілий в «Економісті» про те, що дрони будуть збивати дронами. І ось такий FPV-дрон, дуже схожий, до речі, за моделлю до найкращих спортивних дронів, які зараз є у світі. Там компанії Red Bull роблять такі швидкісні дрони, хочуть знімати Формулу-1, розганяють їх, і не лише Red Bull, а там інші рекордсмени постійно змагаються, щоб розігнати їх якомога більше, до 450 кілометрів зараз, здається, розігнали FPV. От за таким типом, за такою моделлю «Дикі шершні» презентують свій дрон, що це буде перехоплювач шахедів. Я достеменно знаю, Анатолію, що не лише «Дикі шершні» цим займаються, а ще у нас є як мінімум до 5 точно команд, які мають свої прототипи подібного плану. Наскільки це хороша ідея, скажімо так? Питання здешевлені засобу ураження, тому що насправді ми стикаємося з тим, що Росія активно використовує велику кількість повітряних сил, які суттєво навантажують мобільні групи. Якщо на початку, наприклад, вони використовували близько 20 шахедів на місяць, то зараз ми бачимо 1400. І це не тільки шахеди, це і гербери, і дрони-обманки. Тому я би сказав, що в принципі, якщо ми кажемо про потребу, то тут є потреба в створенні системи, які б могли би трохи звільнити від навантаження мобільних груп. За рахунок чого можна це зробити? За рахунок створення автоматичних систем, які б вишукували ці повітряні сили, за рахунок
тих же самих систем наземних, наприклад, засобів радіолокації або іншої детекції, які б дозволяли би там отримати азімут, висоту прольоту, швидкість цілі для того, щоб розрахувати безпосередньо точку перехоплення. Це вже говорите про такі вже автоматичні елементи. Автоматичні системи, да. Ну, я думаю, в будь-якому випадку тут треба зрозуміти, що рішення оператора, використовувати оператора в цьому випадку, це те ж саме, що у нас просто збільшиться кількість особового складу, який буде займатися пілотуванням і цих погонів за цими дронами. Тому я би сказав, що в будь-якому випадку, і там вже зазначено в статті було за економіста, що наступне буде штучний інтелект. Можна штучний інтелект, можна казати, там набір алгоритмів, які дозволять нам перехоплювати повітряні цілі. І це надважливий результат, який ми можемо отримати, це автоматичне знищення за рахунок, наприклад, детекції в окремому секторі якогось дрону, і цей дрон вилітає і вже перехоплює безпосередньо в повітрі автоматично, без участі великої кількості мобільних груп. І тоді ми можемо казати, що ми можемо відтягнути від міст засоби ураження ці, для того, щоб дрони не залітали в міста або в містечки, маленькі села, тобто в населені пункти. І це дуже важливо, тому що ми бачимо, які наслідки бувають після падіння цих уламків. Що буде ще, крім цих FPV-дронів? Є крилоподібні системи, є і малі реактивні цязі, малі системи. Тому, в принципі, рішень дуже багато, і це болюче питання, яке зараз ми побачимо, що як воно буде використовуватися більше, застосовуватися буде більш активно. Тут потрібно було би пригадати проблематику з розвідувальними російськими дронами, коли почали всі постійно казати, а як так, мол, типу, дрони літають, і ніхто їх не збиває. Зараз ми бачимо активну роботу зенітних дронів по розвідуваних російських дронах. Навіть бачимо, росіяни намагаються щось шукати для того, щоб протидіяти. Але рішення було знайдено і рішення було відточено. І зараз активно дуже працюють по розвідуваних дронах. Так само буде використовуватися і робота по дронах ударного типу. Але знов таки повертаюсь до основної проблематики. Росія збільшує і буде збільшувати кількість засобів ураження, імітації засобів ураження. Тому що, в принципі, Росія не відмовлялася від використання таких фальш-цілей, як ракети Х-55СМ, яка учбова ракета використовувалася з стратегічної авіації. Потім Е-95, навіть якщо не помиляюсь, є там Е-95М, теж фальш-ціль, яка використовується для створення імітації прольоту якоїсь ракети. Тому, в принципі, тут головна задача зараз не тільки створити ЗСП, який буде пілотуватися пілотом, а й безпосередньо, який буде в автоматичному режимі перехоплювати цю ціль. Тому що, знов-таки, повертаюсь, кількість цілей розуміла, що потребує якісного рішення. Ну і знов-таки, давайте розуміти, що в середньому на один шахет, на один ударний ВПЛА будуть використовуватися від 1 до 3 дронів-перехоплювачів.